Оздобити приміщення у греко-католицькому храмі та зобразити на стіні Ісуса, що оберігає дітей та неньку Україну, взялися волонтери громадської організації Мукачівської міської організації «Саммерс». А зараз ми з допомогою, знову ж таки, Вані долучилися до проєкту розвиток релігійної спільноти в Новому Давидкові, а це храм греко-католицький, де отець Павло, настоятель даної церкви, вже четвертий рік вкладає душу і максимум ресурсів для того, щоб підняти рівень греко-католицького храму у Новому Давидкові. А що стосується даного проєкту, то велике подяку Івану Павловичу, нашому волонтеру, оцю святому отцю, настоятелю церкви пану Павлу, і тим волонтерам, які долучилися до розмалювання фресками в інтер'єру. В даному випадку це майбутня недільна школа для дітей. Вже близько 10 років парафіяни разом із священником працюють над облагородженням храму. Власними силами вдалося провести тут ремонтні роботи і вже зараз прикрасити стіни церкви фресками та релігійно-патріотичними зображеннями. Мені неймовірно приємно, що парафія, самі люди вкладають сюди свої зусилля, самі. Ми вирішили оздобити його в такому дусі. Познайомилися з благодійною організацією «Саммерс», і вони сказали: «О, ми маємо нашу команду професіоналів, котрі радісно реалізують цей проект». Разом з митцями волонтери на благодійних засадах створюють на одній із стін церкви патріотичне зображення, яке несе у собі глибинний сенс. У нас вийшло творити добро, і головне, щоб це було для покращення, для виховання молоді в дусі патріотизму і віри в нашого Господа Ісуса Христа. Всі ми, як кажемо, християни, незалежно в яку ти церкву ходиш, які ти конфесії відвідуєш, але ти перше маєш бути християнином. Вже близько тижня художники працюють над створенням малюнку. Розробили зображення діти, що навчаються у недільній школі. Митці допрацювали його і перенесли на стінку. Кімната для дітей, із якими тут займаються, додатково після служб. І ідея була, тобто це не ми придумали, це придумали діти із отцем Павлом. І так вийшло, що вони захотіли, щоб... Типу, була така картина, вони нам її показали, і треба було щось доробити, щоб вона була зв'язана з Україною. Ну і ідея вийшла така, щоб був прапор, були якісь такі от символічні знаки. Дітлахи намагалися поєднати любов до України та Бога в одному зображенні, тому натхненно працювали над його створенням. Ми малюємо таку ось гарну картину, що Ісус, він обнімає дітей, і також там є теж одна картина з Христом. Роботи вже знаходяться на завершальній стадії. Ми вклали туди таку ідею, що ніби Ісус обіймає дітей, всі персонажі на зображенні намальовані без обличчя, без якихось рис, щоб кожна дитина могла знайти в цьому себе. На реалізації цього проєкту зупинятися не збираються. У храмі планують оздобити і інші приміщення з зображеннями.